Стильна сорочка з високим комірчиком та штанці на підтяжках, як у Тома Сойера. Первопраска відпарює найменші деталі модного хлопчачого луку. І лише бірочка з зображенням зайвої ікс-хромосоми виказує, що його власник – сонячна дитина. Семену трохи більше року. Він має 7 зубів та вже працює моделлю. Щоправда, у своєї матусі – вінницької дизайнерки Марини Григорцевої. Синочок і надихнув неньку на створення чергової колекції одягу. Якщо б не він, то я б так, мабуть, не зазріла б до цієї колекції, і не було б цієї колекції. Так, ми любимі. І вже за півгодини в модному вбранні дефілюватимуть майже три десятка особливих моделей. Семенко найменший, а старшому учаснику показу – 38. Колекцію назвала «Don't worry, be happy». Тобто розслабся і будь щасливим. Це призив ко всім батькам, хто виховує особливого дитина. Це стосується не тільки дитина з синдромом Дауна, будь-якого дитина з особливостями розвитку. Главная цель нашего проекта – донести до всех, что это обычные дети. Мейкап, локони, прикраси та сукні гідні принцес. 14-річна модель Ангеліна терпляче чекає, поки мама знімає з неї бігуді. Чепуритись доводиться часто. Такі покази для неї не в новинку. Окрім цього, дівчинка ходить на балет, опановує прийоми кудо та навчається у звичайній школі. Вона себе позиціонує як частину суспільства, і вона для себе вже будує плани на майбутнє. Після участі в декількох показів вона вже говорить, що я хочу бути моделлю. Тому для неї це дуже важливо. Наразі сонячних діток, таких як Ангеліна, у Вінниці близько 120. Втім, єдиного центру, де б їхніх батьків навчили правильно виховувати та працювати із своїми чадами, немає. Його створення ініціювали мами з організації «Вінниця Даун-синдром», учасницею якої є і Марина Григорцева. Ідеї активісток підтримали інші благодійні організації міста. Мета цього центру – навчити соціалізувати дітей, тому що, на жаль, в дитячих садочках і школах вже є групи, але, розумієте, їм потрібна спеціальна підготовка, з ними повинні працювати спеціальні педагоги, логопеди. Тому саме цей центр буде такий більш спеціалізований. Знайшли приміщення, втім грошей на його облаштування немає. Тож вирішили їх заробити. Для цього і влаштували унікальний для України благодійний показ мод. Рівна спина, ейфорія та зіркова мить. Хлопці та дівчата граційно виписують по умовному подіуму. Більшість, які годиться професійним моделям, без емоцій. На відміну від гостей, ті для дітей аплодисментів не шкодують. Усі костюми дизайнерки розкупили вмить. Гроші, які зібрали під час показу, підуть на розвиток центру. Його планують відкрити вже восени. За взірець візьмуть досвід хмельницьких колег. Там уже декілька років успішно працює подібний заклад. Єдиний вчитель, який може бути для цих дітей, це є його батьки. Ось ми їм допомагаємо комунікувати з їхніми дітками. Як тільки сприймає свою дитину родина, зразу буде сприймати і суспільство. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».